Парламентарів закликають до дії. Біля Верховної Ради відбувся флешмоб на підтримку українських військовополонених. Активісти вимагали якнайшвидше врятувати українців з полону самопроголошених республік та запрошували кожного охочого депутата посидіти в імпровізованій клітці. Чи наважився буде хтось на такий крок, дізнавались наші журналісти. Імпровізована клітка та розстріл полонених – саме так столичні активісти привертали увагу українських можновладців до проблеми військових, які перебувають у полоні незаконних збройних формувань. Кричуща просто бездіяльність з боку офіційної української влади. Надзвичайно мало роблять для того, щоб чимось допомогти нашим людям. Це навіть не просто імітація бурної діяльності, я б так сказав. Активісти певні, невизнання політиками війни війною та збайдужнілість українського суспільства, що вже втомилось воювати, головні чинники, що не дозволяють повернути бранців. Наше суспільство не веде ніякої війни з Росією. Росія з нами веде, а ми з ними ні. Ми нормально себе почуваємо, дивимося російський чемпіонат, їздимо туди. 6 тисяч людей поїхало на чемпіонат Росії, спокійно собі абсолютно, без всяких проблем. Тобто наші політв'язні стоять в Росії в тюрмі і на акції на їхню підтримку збирається людей, вибачте, менше, ніж на стадіоні на черговий футбол. Анатолій про жахи полону знає не з чуток. Чоловік понад 9 місяців провів у заручниках проросійсько налаштованих сепаратистів. Это реально страшно, это реально больно, потому что прежде всего не физическая боль, а духовная боль, потому что там все направлено на именно подавление, на уничтожение именно души личности. Учасники флешмобу наголошують, представники української влади не повинні відчувати почуття спокою, доки майбутнє українських полонених залишається невизначеним. Арман Лазарян, Євген Падерін, новини «Правда тут».